все, накупалися ми, трошки підемо пройдемося, дійдемо ось туди, що там таке цікаве, цікавенького є. Ну, а тут, як звичайно, на таких всіх набережних, так, такі балаточки, всякі сувенірчики морські, всякі там малюнки малюють. Ну, в общем, все як завжди для туристів. Хочу відмітити, що сьогодні дуже-дуже-дуже тепло. Хоча кажуть, що на морі там холодно, бо то Балтійське море, ну, жарко навіть. Не те, що тепло, жарко. Ось вже йде вечір, а на вулиці дуже тепло. Ну, йдемо далі, подивимося, що там ми побачимо цікавенького. Всякі тут штучки, всякі дрючки, магнітики. Не обов'язково, де подорожуємо з того міста. Зараз Женя візьме один магнітик, калабже, і причепу його на холодильник. Хтось таким не займається, ми займаємося з багато магнітиків. Так, що тут у нас впливе? Зараз будемо дивитися. Ось ідемо, дивіться, який гранющий. Маяк старовинний, я не знаю, йому, мабуть, вже багато-багато років, я не знала, що тут є така краса з червоного каміння. Дуже красиво, чайки розмовляють, а ще, бачите, там колесо, на російській кажуть, чортове колесо, бо колесо обозрення, я не знаю, як на українській пробачити. А ще ось я бачу, що тут, дивіться, ось колійка. Мабуть, тут раніше їздили потяги, чи що, чи паровози. Цікаво. Я прийду додому, обов'язково почитаю історію Калабжега. А хто із моїх глядачів щось знає цікавого про Калабжег, будь ласка, прошу поділитися зі мною, мені буде дуже-дуже цікаво дізнатися, що ж це, куди ж це їздив цей потяг. Ось яка краса. Ось, мама, бачиш, як її купили? Купили? Добре. Ось такий. Угу. Це тільки мама може приїхати на море і не покупатися. Завдяки вам. Тут ще якийсь ярмарочок невеличкий. А ось звідсіля відпливають. Ось такі, бачите, загадкові піратські кораблі. Ось ще якийсь приплив невеличкий. Пароходик. Так, а яка тут ціна? Цінники на Санта-Марії. Ага, дорослий 50 злотих, дитячий 45 злотих. Ось ще один маяк крутиться. Це вже такий сучасний. Час. Яхточка на заході сонця. Ось оцей пароходик. Приплив. На жаль, всі ми варіанти продивилися. Нема, ніде нема житла зовсім. Усі сайти подивились і OLX, і Booking, і заїжджали в два отелі. Місць нема. Трохи жалко, що так вийшло. Це вперше, що у нас така, знаєте, подорож. Не продумано, так сказати. Ну що, йдемо далі, подивимося. Тобі сподобалось, Маріка? Так, дуже сподобалось. Така дуже чиста вода. Ти пам'ятаєш, як ми їздили в Гданськ на море? Пам'ятаю. Там море таке було синє-синє-синє. Так, пам'ятаю. А ти замітила, який пісочок? Він такий аж м'який, такий так. Бархатний. Так, а в Гданську був він такий
не м'який, він був такий. Такий якийсь, як звичайний, а так. Тут прям такий він, як той, знаєте, як крахмал, він такий прям м'який. Я дуже здивувалася. Чистять, але саме тут на ощущення, на ощупь такий він, дуже м'який. Ну йдемо вон, Іван з татом. Тут теж такі, візіть, як секарсіонні такі, відкриті автобусики. Але ще хочу відмітити, що дуже-дуже відрізняється від українських таких курортних містечок. Зараз скажу чим. Зараз покажу вам це таку гарну, знаєте, яка казкова така. 14 здесь. Казковий корабль, чи що, як його називати, піратський такий. Це який піратський. Ага. Там багато так місць, бачиш? Вікінг називається. Ось. Ціля. Я кажу, що польські курортні містечка морські дуже відрізняються від українських. У нас в Україні заходиш дуже голосно. То, що я казала в тих відео, що от коли вечір настає, в Україні завжди там хтось співає, там хтось танцює, музика грає. Тут от ідеш і так тихо. Ну, у нас зазвичай, де б вони були, там і на Азовському морі, і на Чорному, музика оре, там щось співають, там щось рекламують, там діти щось грають, ну, дуже голосно. І з кожного кафе теж грає музика, але тут все так якось тихенько, все вони. Така культура. Знаєте, яке колесо. Я не кажу ні в якому разі, що це погано, ні в якому разі. Я просто кажу, що тут по-іншому. В Україні так, в Польщі так, там, в Німеччині зовсім по-іншому. Різні країни, різні так, світогляд людей, різні традиції. Тому все по-різному. Все по-різному. Щоб прийти сюди, теж вхід платний, але недорого, 2,50 вхід, щоб прийтися туди, до кінця. Я навіть не знаю, як правильно назвати, у цього доріжка, що це, ну, це вроді не пірс, це таке якесь обозрівательне, така якась... Доріжка це, чи що? Це бухта, виходить. Ми йдемо по бухті, по якій запливають кораблі в гавань міста. Угу. А от це що за крючки от ті, з бетону? Це називається палахрон. По-польську, а по-нашому волнорез такий здоровий. Виходить, коли шторм, волни об нього розбиваються. А воно здалеку кажеться, що якесь просто каміння. А тут бачиш такі воно крючки? Такі бетонні такі блоки. Гляньте, вітер піднявся і які волни зараз. Зараз будемо як іти назад, подивимося, як туди зайти чи піднятися. Вогнішка десь побіг. І раз на землі. Він заходить. Корабель. Піратська шкула. І називається пірат, так? Так. Над піратським флагом, бачимо череп. Це воєнний.
Дивись, який воєнний корабель. З пушкою. Ого. Це у нас такі кораблі плавають, захищають Україну. Так. Да. Чого собі? А як його звати? Нема там його ім'я? Нема надписи. Номер 172. СЗ-172. Ваня бігом побіг знімати. Пушкай, Вань, да? А ось дивись іще, який пливе. Це піратська теж. Санта-Марія. Санта-Марія. Як в пісні. На теплоході музика грає. А бачиш, чути мотори, як тух-тух-тух-тух-тух-тух. Піратська шхуна, древняна, бач? Ну. Я б хотіла проїхати, але все не хотіла. Колобжех Санта-Марія, бачиш, написано. А бачиш, ззаді проміри глибини, он ззаді. 24, 26, 28, 30. То 3 метри глибини, виходить. Якщо то буде по Колобжех. Пішли далі. А он зараз буде заходить, взагалі такий здоровий, сучасний вже якийсь лайнер. Йдемо далі. Прямо по курсу заходить два ще якісь кораблі. Да. Ні, то якийсь другий такий. Як він, бачиш, у нього як катамаран, він два у нього з-під низу. Тож у нього, бачиш, у нього два кораблі по обі сторони. Він як катамаран зроблений. Я бачу, а чому так? Ну зараз він ближче підпливе, подивимося, що тут таке. Тут теж якийсь прогулочний, може, на дальше розстояння, знаєш. Просто він так ненадійно стоїть. Це якась рибацька все шхуна пливе. Ага. Це баклани. Це рибацька шхунка заходить. Якийсь тральщик. Бачиш, у нього ззаді он катушка, це він сітки розтягує. Це рибацька шхунка. Риби наловив та поплив. Ну. Але скільки ми ходили, я не бачила, де риночка такого рибного. Щоб багато риби продавали. Риби, креветки, соціальні. Чи ми там ходимо? Я не бачила. Ну, я теж не бачив. Немало такого, знаєш, є специфічний запах, аромат, так, запах риби. Тут нема цього. Нема, взагалі не чути. А бачиш, на цей ось написано Іруська, на ньому, прямо на ньому, на самому. Білети 30, 40 і 50 злотих. Рейси поможу. Ну на всіх кораблях музика грає, щоб же він, це ж прогулочний корабель. Він... Наші, на ньому можна і пройти. Ну там дві палуби, верхня, нижня. І він, бачиш, як виходить, як катамаран. Два корабля разом зроблені. А чого вони танцюють? Я б там потанцювала. Бачиш, там спасати вдруг. Дивись, там. Ага, да, хтось танцює, так. Такий здоровий катамаран собі, бач, лампочки там. Рейси поможу.
Дівчата наші вилізли на парапет. Ідуть там. Лучше видно, так? Такі валуни, да, здоровенькі. Це ж виходить, щоб зробити оцей фарватер, накидали у цих валунів. А вони такі зроблені, як ото. Ну, такі, як ото крест, такі корови внутрі. Ну так, да. Ну це ж воно спеціально, щоб волни розбивало. Якщо буде здоровий шторм, буде розбивати волни. А там ще один гектар. Два. На цій стороні. Два. А це, виходить, центральний пляж, а то дикий, ну не дикий, а такий. Там нема нікого людей, да, на тому пляжі? Є люди. Теж ли? Да, це яка краса. А тут море таке синє, синє. Ага. Яка краса тут, як на картинці намальовано. Трошки А ось тут такі, бачите, спеціальні сходи. Я так розумію, можна піднятися. Подивитися. А тут так прохолодно, так? Гарно, Вань? Гляньте, як сонечко грає на воді. І ось пливе корабель. Красота. Розпочуєш, я кажу, так швидко він поплив у той корабль з драконом. Ага. Взагалі, дивися. Попер просто. Ого, по волнам на мотоциклі на водному стрибають. Глянь, як чайка летить. А бачиш, на кінці маячок. Насолодилися, нагулялися, надихалися морським повітрям. Зараз, якщо вдасться сходити на маяк, то сходимо на маяк. І тільки зараз, вже 7 година, тільки зараз трошки такий прохолодний вітерець, вон яка собака йде. Тому ми багато набрали речей теплих, слава Богу, вони нам не знадобились. Мешкання так ми і не знайшли, хоча знову шукали. В інтернеті. Тож їдемо додому. Трошки розстроєні. Нічого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть, хто любить Калабжех, хто знає тут цікавеньке, нам буде, буде дуже цікаво щось ще дізнатися. Всім пока!